Вночі росіяни атакували Сумщину 13 ударними безпілотниками типу «Шахед». 12 БПЛА вдалося знищити силами протиповітряної оборони. В небі над Сумами кружляло 13 «Шахедів». І я відразу хочу подякувати за відмінну роботу нашим збройним силам, нашим добровольчим формуванням, нашому протиповітряному зенітно-кулеметному батальйону. 12 з 13 шахедів було успішно збито, знищено, збито з курсу. Вони могли б ці шахеди натворити чимало лиха, як той один, котрий дійсно влучив. Під час нічної атаки ворог завдав ударів по енергетичній системі. На фото наслідки влучань. Відразу місто Суми було вже без електроенергії. Власні генеруючі станції ще трохи погенерували, але також вони були відключені. Одна людина отримала поранення, однак госпіталізації не потребувала. Без електроенергії фактично в один момент лишилися 400 тисяч абонентів по області. Всю ніч, виключаючи повітряні тривоги, де ми маємо відповідно інструкції діяти, всю ніч проводився спочатку аналіз руйнувань, напрацювання планів швидкого відновлення і самі відновлювані роботи. Вже близько 3:15 перші лінії в місті Суми почали знову подаватися напруга, електроенергія. Загалом на Сумщині, за даними Міненерго, станом на 12 годину без світла лишалось 15 240 споживачів у 71 населеному пункті. Наразі триває заживлення споживачів із урахуванням безпекової ситуації. Всіх, у кого є світло, прохаємо ощадливо споживати електроенергію. Енергетики роблять усе можливе для того, щоб світло з'явилося у кожній оселі жителів Сумщини. Також жителів Сум та області просять не нехтувати сигналами про повітряну тривогу, не підходити до вікон і, за можливості, переходити у найближче укриття. Коли наші захисники стріляють в небо, кулі пролітають кілометри, але все одно вони десь приземляються, вони не зникають. Таким способом одна з крупних куль потрапила в дах будинку на Роменській, пробила сам дах, потрапила там в спальню. Нікого не було в спальні, вся родина була в підвалі, постраждалих немає. Отже, ще раз наголошую, що це важливо слідкувати, берегти себе, нагадувати іншим. Щодо водопостачання по місту Суми, подачу води протягом дня відновили. Проте, як повідомили УКП «Міськводоканал», у ніч із 6 на 7 травня із 22 години до 4 години ранку підприємство призупинить водопостачання для наповнення резервуарів води. Новини СТС.